В актовій залі Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України зібрались кілька сотень учасників та почесних гостей з України та з-за кордону для участі в загальнонаціональному конкурсі «Українська мова – мова єднання». Мої вихованці, ми з телеканалом «Глас» нашим відзняли 70 казок. З приводу цього ми тут будемо нагороджені. Це ж програма народного артиста, авторська програма Анатолія Дриженка. От два сезони ми знімали казки. Це почесно дуже. Ми вже 10-й раз беремо участь у цьому конкурсі. Вистави свої подавали, фільми, книжки. Ну, а тепер вже казки такі. Я давно цим займаюся, мені це подобається, та я відчуваю, що це моя справа життя. Вона прищеплює глядачам та дітям любов до своєї батьківщини, та вона заперечує тенденцію війни сьогодні. Цього дня було проведено ритуал погашення поштової марки із картинами українських художниць на українську тематику. Ми 20-й рік на теренах Одещини проводимося мовний форум згідно Конституції України. Номінацій дуже багато, вони різнопланові. Журналісти, художники намалювали це, бачите, 22 серпня стоїть це зображення Тарас Григорович Шевченко, Леся Українки, це в рамках 20-річчя. Это работа в паре, и в паре мы сделали вот такую интересную на украинскую тематику замечательную работу. Интересные образы у нас Тарас Григорьевич Шевченко, это у меня, и у Натальи Леся Украинка, да. И вот мы захотели что-то такое оригинальное и как-то необычно представить, и представили это в виде украинского флага. То есть синий цвет – это Тарас Григорьевич Шевченко, а желтый – Леся Українка. И когда совмещается, получается единая композиция. В рамках заходу пройшов святковий концерт, на якому виступали лауреати фестивалю та показали свої вміння глядачам та гостям урочистого заходу. Нас ніщо не зупини, слава! Продовжився захід врученням почесних відзнак та дипломів переможців конкурсу. Ними нагороджували конкурсантів з різних номінацій, які спрямовані на популяризацію української мови та культури і використання державної мови у якості об'єднуючого чинника.